тепер ми говоримо про те, що чи діти, чи дорослі. Можемо говорити, перша хвиля по основному були дорослі, старші люди, після 60-65 років. Друга хвиля захопила найбільш працездатну частину населення, а третя хвиля вже почала поглинати багатьох дітей. Але сама хвороба має безпосередню клініку, ту, що ми звикли до неї, а тепер ми знайшли, що є нове, приєднався. Дуже цікава річ, яка називається післяковідівський синдром. Оцей синдром буде косити людей, і ми після перенесеної коронавірусної інфекції, ми зараз бачимо багато людей, які мають ураження центральної нервової системи, серцево-судинної системи. І ми ніколи навіть собі не уявляли, що ускладненням ковідівської пневмонії чи ковідівської як хвороби може бути інфаркт міокарду. А тепер ми це бачимо, дуже багато кількість таких хворих наростає. Мої американські колеги дзвонять мені і кажуть, що 60-80% людей, які перенесли ковід, на комп'ютерній томографії видно зміни центральної нервової системи. Отже, стоїть питання не тільки про те, що ми розрізняли важку, середню, легку форму тяжкості ковідівської інфекції, а щоб ми могли передбачити, що ці хворі будуть мати дуже загрозливий післяковідівський синдром, який ми можемо передбачити, буде забирати життя багатьох і багатьох людей, які перенесли якоби добре, перенесли ковід, пішли на роботу, і раптом після того ми знаходимо, що виникає багато людей, які дістали серцево-судинні захворювання, які дістали ураження центральної нервової системи, які дістали ураження шлунково-кишкового тракту. Оце, що нас буде чекати, не сам по собі ковід, а наслідки ковіду, коли ковід трансформується. Ви говорили про штами, що міняються, про те, що проходить мутація. Ну, звичайно, мутація проходить, вона є і доброякісна, і злоякісна. В даному випадку про злоякісну йде мова мутації. Але я хочу сказати, що окрім тої мутації, ми ще можемо особливо, я настоюю на тому, що почали зараз захопилися велика кількість є після ковідівських, коли не мутація йде не тільки віруса, а мутація йде самої хвороби. Тобто закінчення ПЛР-тест, коли є вже негативні, це абсолютно не означає то, що через місяць, через два цієї людини можуть виникнути дуже тяжкі післяковідівські наслідки. А якось можна запобігти цьому, уникнути оцих постковідівського синдрому, якось убезпечити себе чи ви як... Ну бачите, я тільки що дивився вашу програму перед цим, я зрозумів, що вся проблема нашої країни є в тому, що лишилися совок, лишився совковський підхід. Тобто лишилися підвідношення до всього, що в цьому учились ми чому-небудь і як-небудь. Розумієте? І тому, як правило, займаються рішенням проблем люди, які абсолютно нездатні до цього. І тому дуже багато ми бачимо людей, які зараз крутяться біля цих ідей, висувають, проводять ток-шоу, тому подібне. Але от безпосередньо з людьми, перед якими я схиляю чоло. Бо ви знаєте, я бачу зараз за останні місяці блиск і скруту нашої медицини. Хочу сказати, що я пишаюся тим, що я знаю багатьох лікарів, які дійсно працюють на такому рівні, на якому я вже давно не бачу і за кордоном, і в Штатах, і в Канаді, і в Німеччині. Нема таких лікарів тепер, бо в багатьох випадках є, бачу, які є в Україні. І це мене надихає на оптимізм, що рано чи пізно ми поборемо цю інфекцію, а відносно чого передбачити, так можна. Але це ми повинні говорити з професіоналами. Тобто говорити на телестудії, що от треба провести електрокардіограму, що такі-то зміни її будуть викликати і тому подібне. А кому це потрібно? Це потрібно професіоналам. А як часто професіонали збираються? Ви знаєте, за останні півроку я провів дві величезні конференції онлайн з лікарями Східної України. З Харковом, з Полтавою, з Запоріжжям.
Мене дивує, як часто там лікарі збираються між собою, говорять і мають безпосередні контакти. Як мало спілкування йде влади безпосередньо з лікарями. Не головні лікарі з лікарями, а безпосередньо з тими, хто працює. Це ж є колосальний досвід. Жодна країна світу, напевно, на сьогоднішній день не має такого досвіду у лікуванні ковіду, успішному лікуванні, якому є тепер на сьогоднішній день є в Україні. Так, кількість хворих росте, але росте і досвід, росте вміння лікарів. І саме головне – це лікарі, які виховані бути лікарями. Ви знаєте, свого часу мені в Вашингтоні Катерина Чумаченко, правда, вона тепер вже називається не Чумаченко, а Ющенко, вона мені притягнула з бібліотеки Конгресу Сполучених Штатів клятву Гіппократа. І там було написано, я був шокований, тому що, звичайно, я в ті часи приймав клятву радянського лікаря, і там абсолютно не було то, що було в клятві Гіппократа. Хоча я чую, як напів такі тітки кричать, що ви ж приймали клятву Гіппократа. Ну, то правда. Але то не було клятва Гіппократа. А от клятва Гіппократа на першому місці стоїть таке. Поважати вчителів медицини більше або на рівні зі своїми батьками. Я мав честь мати таких викладачів, які мене вчили і які мені багато передали знань відношення до медицини. Я сподіваюся, що своїх студентів в якійсь мірі я буду виховувати теж в такому ж плані, щоб вони могли бути не слугами народу, а, скажімо, рятівниками своєї нації. І от тому то є. А що стосується інших питань, прошу, я слухаю з радістю. Відповім на них, якщо зможу. Крайнє питання буде на сьогодні про вакцинацію. Ні для кого не секрет, сьогодні активно ведуть антивакцинальні дії, зокрема спрямовані на те, аби людей залякати вакциною від коронавірусу. І багато людей, власне, і бояться вакцинуватися. Ви, як лікар, чи наскільки небезпечною є вакцина, чи є вона небезпечною, чи варто боятися так іти і щепитися від коронавірусу? Знаєте, я вам постараюся відповісти одним реченням. Ліпше погана вакцина, ніж дуже добрий ковід. Поки люди не будуть вакциновані, а тепер хто виступає проти вакцини? Адепти якої країни? Напевно, адепти з супутника. Щось там не йде мова про то, що давати вакцину чи не давати вакцину. Нам просто кажуть, що треба цю вакцину давати. Інша справа, що люди, які відповідають за вакцинацію, повинні за неї відповідати. І якщо людям зробили першу дозу ковішилду, то має бути і друга доза. А якщо її немає і не підготована, значить бути добрі цих людей в студії, поговоріть з ними. А куди ж ділися наші грошенята? А чому немає другої серії вакцини? А чому, коли ми отримали патент по лікуванню ковіду, то на другий день мені позвонили з міністерства і спитали, чи у вас є патент? Є патент. А який номер патента? Це все. А тут чому що? Нема можливості перепровірити всіх, хто кому зробили першу ін'єкцію вакцини, термін відповідальний повинен бути зроблений та сама вакцина другий раз. А що стосується робити чи не робити, то тут такого питання навіть немає. Мусять то всі зробити. І то не є правильно, як на мою думку, що будемо перші декретовані групи. Слухайте, хто посмерджує радянською владою, що є люди рівні, а є більш рівніші, яким в першу чергу робиться, в другу чергу робиться. Ми є всі громадяни одної країни, які мають всі рівні права. Вакцинація повинна бути доступна всім. І не за їхні гроші, а за ті гроші, які ми даємо в державу. Давайте ми ліпше за цим прослідкуємо, щоб це все було зроблено. Інакшої нема інакшої альтернативи. А що? Є якісь, ми маємо препарати, які ковід полікує. Немає на сьогоднішній день альтернативи вакцинації немає.
А потім скажіть, що раптом в Ізраїлі всі стали настільки дурні, що взяли всю країну, завакцинували два рази. В Канаді багато дурних, що теж вакцинують країну двічі. В Австралії вже немає випадків ковіду, але вакцинація проведена. Тому тут питання про те, чи робити, чи не робити, не стоїть. Питання стоїть про те, що вона повинна бути організована, вона повинна бути зроблена. І це є пріоритет держави. Ми маємо національну ідею. Кожна країна має національну ідею. На сьогоднішній день національна ідея кожної країни в Європі є вижити. Країни, які мають великі біотехнології, вони виживуть. Країни, які не мають біотехнологій, вони будуть купувати спутники, ракетки і так далі, і тому подібне. Тому тут мова не йде. Йде така сама, тільки що колеги говорили про війну, така сама війна йде з ковідом. Йде війна, тому ми повинні, якщо ми в цій війні переможемо, то ми і в іншій війні теж переможемо.